Доброго дня! Сподіваюся, у нас сьогодні з вами буде продуктивна розмова, з якої ви щось винесете для себе і, можливо, я також. Тому закликаю всіх до діалогу. Зараз буде лекційна частина, буде презентація, будуть мої коментарі. А потім я хотів би, щоб ми з вами поспілкувалися в режимі запитання-відповідь. Або, можливо, у когось будуть доповнення чи власні думки з питання нашої лекції. То давайте ми будемо з вами спілкуватися. А темою нашої сьогоднішньої лекції є ефективність у користуванні соціальними мережами, власне, їхнє усвідомлене використання. Чому я вважаю це важливим? Тому що дедалі більша частина наших комунікацій відбувається сьогодні письмово. Дедалі частіше враження про людину ми складаємо з того, як вона представлена у тій чи іншій соціальній мережі. Дедалі частіше та думка, яка складається принаймні первинно про нас, залежить від того, як саме ми себе презентуємо у віртуальному світі. Багато хто говорить про те, що стирається ця умовна межа між світом віртуальним і світом реальним. І, власне, той самий Facebook чи Instagram багатьма сприймається вже не як якась відокремлена частина життя, а як його повноцінна складова, як той кисень, інформаційний кисень, у якому ми функціонуємо. Тому важливість того, що ми заявляємо про себе навколишньому світу через віртуальний простір, зростає. Так само зростає і вага усвідомленості нашого користування соціальними мережами. Адже дуже легко поринути у цей світ з головою і стати знаряддям поширення фейкових новин, знаряддям певних інформаційних маніпуляцій, інформаційних спецоперацій, або просто підпорядкувати своє власне життя, свої власні цілі чужим, нав'язаним зовні, тим, які не ведуть нас до того, що насправді важливо нам самим. Саме тому ми з вами будемо сьогодні говорити про ефективне і усвідомлене користування соціальними мережами в цілому і Фейсбуком, зокрема. Перш за все, я буду ділитися передусім власним досвідом, тому що багато разів переконався у тому, що більшість людей не готові сприймати поради і сприймають їх із певною недовірою. А більшість із нас вважає, незалежно від віку і незалежно від досвіду, що ми самі краще знаємо, як, що і коли саме нам робити. Коли людина ділиться власним досвідом, тоді простіше. Тоді ти сприймаєш це просто як досвід окремої людини і менше оця психологічна стіна, менше оця межа між тим, що ми думаємо і відчуваємо, і тим, що доносить до нас співрозмовник. Ми просто розуміємо, що це власний досвід конкретної людини, який працює саме у неї. І не факт, що працюватиме у нас. Тим більше, що саме так воно, як правило, і є. Те, що підходить одному, зовсім не факт, що підійде іншому. А це в будь-якій сфері діяльності. А в тій сфері, яка стосується соціальних мереж, іще більше, тому що тут не напрацьована іще наукова база, немає того рівня наукового узагальнення, який би дозволив спресувати індивідуальний досвід багатьох користувачів у той колективний досвід, який вже стає абстракціями, який стає теорією, який стає усталеним. На відміну від багатьох галузей наук, де вже є накопичена достатня маса емпіричного матеріалу для того, щоб це можна було теоретично узагальнити, у цій сфері досвід здобувається те, що називається з коліс, усіма нами. В кожного з нас він індивідуальний. І лише методом спроб і помилок, методом, як кажуть інтернет-маркетологи, методом AB-тестування, ми можемо досягти якихось результатів саме для нас, просто пробуючи.
От в мене так виходить, а в мене виходить так. А чому мій колега досягає кращого результату? Чим він користується? Чим відрізняється те, що, наприклад, він робить, як він веде свою сторінку, від того, як веду сторінку я? Чим відрізняється його стиль комунікації від мого стилю комунікації? Де ота відмінність, яка створює різницю? Можна тільки пробувати і помилятися, а ось єдиного якогось для всіх рецепту немає. А я сподіваюся, що після такого моєї вступної частини всі ті, хто вже зрозумів, що потрапили не туди, або в них раптом з'явились термінові справи, про які вони ще не знали 2-3 хвилини тому, вже залишили аудиторію. І далі ми вже з вами будемо спілкуватися в такому спокійному режимі, коли ми один одному не заважатимемо і не відволікатимемо. І знову ж таки закликаю наприкінці до запитань. Отже, перше, що я особисто роблю для того, щоб моє користування Фейсбуком зробити більш усвідомленим, я фільтрую свою стрічку новин або, як кажуть, френд-стрічку. Перш за все, встановлення пріоритетного показу для тих сторінок людей, організацій, спільнот, брендів, які є для нас цікавими. У правому куточку біля цієї сторінки ми обираємо функцію «Бачити новини від такої-то людини першими». І таким чином ми добиваємось відразу двох цілей. По-перше, ми не пропускаємо новини саме цієї людини, ми слідкуємо за тим, що вона постить. А по-друге, ми формуємо для себе більш комфортний інформаційний простір. Тому що дуже часто наш настрій залежить від того, ну принаймні перші кілька хвилин, коли ми відкриваємо, наприклад, на телефоні додаток, заходимо і перший пост, який ми бачимо. І якщо це нас, скажімо, викликає у нас стрес, викликає у нас різке несприйняття, я часто, відверто зізнаюсь, ловлю себе на тому, що принаймні на кілька хвилин це впливає на твій настрій, коли ти бачиш щось таке, що тобі бачити некомфортно. Для того, щоб оцю першу точку входження зробити більш комфортною, я практикую для себе періодичне виставлення пріоритетів у показі тим, чиї новини я справді хотів би бачити першими. Це можуть бути люди, які нам приємні, комфортні, цікаві в особистому спілкуванні, тобто наші друзі, наша родина, наші однодумці. Це можуть бути ті люди, які є авторитетами для нас у певній галузі діяльності. Наприклад, якщо говорити журналістику, то це профільні експерти, думки яких можуть бути цікавими для нас, ну, для нашого саморозвитку, для нашої самоосвіти, щоб ми краще розуміли, що відбувається у нашій галузі. Це можуть бути ті інтернет-видання, це можуть бути ті спільноти, де відбуваються важливі для нас обговорення. Для того, щоб знову ж таки їх не пропустити, щоб бути в тренді, щоб слідкувати за новинами. Виставляємо пріоритетний показ. Напевно, таких сторінок не може бути дуже багато. В мене їх, наприклад, 5 чи 6, і це абсолютно різні. Це особисто для мене, наприклад, це сторінка моєї дружини, і в той же час це сторінка мого улюбленого письменника, і в той же час це сторінка журналіста, якого вважаю для себе медіа-експертом, і це сторінка профільного інтернет-видання, за новинами якого я хочу слідкувати, це сторінка бізнес-тренера, за напрацюваннями якого я слідкую. Тобто це сторінки тих людей, які є мені комфортними і цікавими або в особистому спілкуванні, або які багато дають для мого професійного розвитку. Тобто я розумію, що кожен свій захід у Фейсбук мені краще почати із того, щоб дізнатися, що робиться в цієї людини. За тим самим принципом я обираю функцію «бачити менше». Тобто не секрет, що особливо під час виборчої кампанії, коли суспільство дуже поляризується за своїми політичними вподобаннями, і ми з вами бачимо, що нас незабаром чекає те саме, уже із достроковими виборами, очевидно, до Верховної Ради, але, звісно, в набагато меншому варіанті, тому що, ну, за моїми прогнозами, за моїми очікуваннями, ось таких градус такого міжособистісного протистояння у віртуальному світі вже буде набагато меншим, тому що ну, напевно, ті, хто хотіли вже випустити пару і показати, що вони найрозумніші за всіх інших, вони це мали можливість вже зробити впродовж останніх місяців. І, ну, я сподіваюся, що в суспільстві є здорова більшість людей, які розуміють, що після бійки кулаками не махають, і у суперечках не народжується істина. Ну, я глибоко переконаний, наприклад, в тому, що істина в суперечках не народжується. Я переконаний в тому, що істина народжується в тиші. Я переконаний в тому, що істина народжується у роздумах, які відбуваються, як правило, наодинці із самим собою. Істина народжується
у молитві, у медитації, у зосередженні, у рефлексії. Ну, будь-чому завгодно, тільки не в суперечці. У суперечці народжується підвищений тиск, серцебиття і зіпсовані нерви. І зіпсовані людські стосунки. Скільки культурних, розумних, освічених, інтелігентних, гідних людей останні місяці пересварилися між собою тільки тому, що хтось із них вважав себе розумнішим за іншу частину суспільства і агресивно доводив це своєму опонентові в коментарях. Але так чи інакше, є люди, які своїми постами нас дратують. Тут важливо розуміти, що коли ми оцінюємо людину негативно, здебільшого має сенс оцінювати не людину, а її поведінку. Або не людину, а ту інформацію, яку вона поширює, той контент, який вона постить. Тобто не людина є погана, а для нас просто неприйнятними є ті думки, які вона відстоює у своїх постах. Не людина є погана, а її поведінка у віртуальному світі нас дратує, скажімо, хамством, або нетерпимістю до чужої думки, або протиставленням себе іншим, або тим змістом, який, скажімо, ображає наші чи національні почуття, чи релігійні почуття, чи нашу мовну ідентичність, чи нашу гендерну ідентичність, чи ще якісь важливі такі ціннісні для нас речі. Тобто з людиною все гаразд, просто той спосіб, з допомогою якого вона задовольняє свої потреби у віртуальному світі, є особисто для нас неприйнятним, тому що ми на її місці робили би це по-іншому. Ну, от як на мене, якось так, не більше і не менше. Тому комфортних для себе людей, комфортні для себе сторінки ми можемо додавати з допомогою опції бачити більше, некомфортні з допомогою опції бачити менше і таким чином впливати на формування свого інформаційного поля. Механізм скарги, який пропонує Facebook, особисто я не дуже використовую, але, здається, декілька разів я це теж так само робив, поскаржитись на допис, який ви вважаєте неприйнятним. Не поскаржитися заради скарги, не поскаржитися заради того, щоб зробити боляче людині, яка це написала, якось її ущемити, а просто для того, щоб Facebook розумів, що є частина людей, які ось вважають такий контент неприйнятними і своєї думки не приховують. Власне, я думаю, що і на виборах, на будь-яких, певна частина людей голосує за певних кандидатів або певні політичні сили теж не заради того, можливо, щоб цей кандидат чи ця політична сила здобула перемогу, а заради того, щоб показати суспільству і показати переможцеві, якщо це буде інша фігура, що у суспільстві є певний сегмент людей, які виділяються на такі цінності. І з ними треба рахуватися. А відписки тимчасові, постійні, чистки друзів, періодичні і сезонні. Ну, сезонні – це, скажімо, під час виборів. Періодичні – це просто раз на місяць чи раз на декілька місяців подивитися, хто в тебе в списку друзів, чи не пора там зробити ревізію. Моя колега, журналістка ОКО Марія Ясинчук, підказала мені такий лайфхак. Я думаю, що це багато хто робить, просто від неї першої я це почув. Вона сказала, коли я хочу почистити список друзів, я просто вранці перевіряю список іменинників. Якщо в мене виникає думка, що це за людина і що вона робить у моїй стрічці, мені нема чим її привітати, бо я не знаю, чим вона живе. Ну, в мене щодня, якщо чесно, таке буває. Дивишся, думаєш, боже, хто ці всі люди? Як до них звертатися? На ти чи на ви? Чого їм бажати? Здоров'я для них актуально чи ні? Довгих років життя їм вже можна бажати, чи ще образяться, що ще рано? Успіхів бажати, чи для людини зараз головне, там, наприклад, викарабкатися з важкої хвороби, їй треба бажати передусім здоров'я. Тобто, якщо я нічого не знаю про контекст життєдіяльності людини, і я не розумію навіть, як до неї звернутися, яким чином вона опинилася в стрічці моїх друзів, для мене це перший кандидат на видалення. Таким чином, до речі, коли ти досягаєш межі в 5 тисяч друзів, ти можеш звільняти місце для інших. У мене так часом буває, коли в мене вже з'явилася ця цифра 5 тисяч, і інші люди можуть додаватися тільки в підписники. Буває таке, що якась людина не хоче додаватися в підписники, бо вважає, що це, мовляв, якийсь такий недостатній рівень довіри, вона хоче бути саме в друзях, хоча ми всі розуміємо, що поняття дружби в Фейсбуці умовне, і друзі в реальному світі, друзі в віртуальному світі – це абсолютно різні речі, як правило. І переносити офлайнове коло спілкування в онлайн, якби, або онлайновому колу надавати таке значення, як офлайновому, це є помилка, як на мене. Ну, але тим не менше, людина каже, о, хотів вас додати в друзі після вашого виступу, а виявилося, що у вас вже є 5 тисяч. Я кажу, чекайте, зараз когось виберу. Я заходжу, дивлюсь, чий день народження я сьогодні, чий день народження мені сьогодні нічого не говорить, і цю людину видаляю. Ось.
Або просто обираю, наприклад, будь-яку літеру, літеру П, і дивлюся всіх друзів на літеру П. І якщо я бачу там людей, наявність яких там викликає в мене подив, це теж якби можливість звільнити місце для когось іншого, з ким ти щойно особисто поспілкувався. Ми часто на різних заходах зараз розвіртуалізовуємося, тобто з тими, хто є нашими підписниками в соцмережах, вперше знайомимося особисто. До тебе після виступу підходить людина і каже: «О, я ваш друг у Фейсбуці, приємно з вами познайомитися. О, у нас з вами 17 спільних друзів, як це ми з вами досі не були знайомі?» Але буває інша ситуація, коли ти навпаки познайомився з людиною особисто, а тепер треба це перевести ще й віртуальну площину. А от в таких випадках допомагають, до речі, чистки. Що стосується відписок, то ми з колегами в редакції «Угоди», я працюю, навіть жартували під час виборчої кампанії, що, ну так, сьогодні ще 5 людей я вирішив не бачити новини найближчі 30 днів. Сьогодні ще 3 людей я вирішив не бачити новини в найближчі 30 днів. Навіть таке невеличке було змагання, хто від більшої кількості людей відпишеться, щоб не бачити їх в найближчі 30 днів. Чому? Тому що найближчі 30 днів закінчиться виборча кампанія, і ці люди із стану такої істерії політичної повернуться до своєї звичайної життєдіяльності і почнуть писати про якби якісь інші речі, які викликають менше суперечок. Якщо, звичайно, вони про такі речі у звичайному житті пишуть. Що стосується чистки друзів, особисто я, наприклад, вважаю, що оголошувати про це недоцільно. І мене дивують колеги, які періодично на своїх сторінках пишуть про те, що ну все, влаштовую френдоцид. Начувайтеся, мої френди, хто з вас мене образив, чи хто з вас там гнівно коментував мої пости, чи хто зі мною не погоджувався, зараз я вас всіх буду чистити і пощади не чекайте. Або попереджаю усіх, хто буде писати на своїй сторінці про такого-то політика, або хто буде писати там про те-то, або хто не сприймає таких-то речей, усіх нещадно буду видаляти з друзів. Ну, як на мене, знову ж таки, тут відбувається такий ефект переносу із реального життя в життя віртуальне. В реальному житті, якщо дитина не хоче з якоюсь дитиною гратися там в пісочниці, вона, напевно, про це голосно оголошує і каже, що я з тобою дружити не хочу. Іди з моєї пісочниці. В віртуальному житті оголошувати про це зовсім не обов'язково. Особисто я чищу друзів мовчки, так, щоб вони і не дізналися про те, що їх давно в моїй стрічці немає. Тому що з багатьма цими людьми я продовжую взаємодіяти в реальному житті. Багато хто з них мені потрібні в професійній моїй самореалізації. Але читати їхні думки, наприклад, там про релігійну ситуацію в Україні я не хочу. То навіщо їм знати про те, що я тихенько видалив їх із друзів? Я з ними далі буду взаємодіяти у площині дорослий-дорослий, тобто там, де це стосується суто професійних потреб. Я маю якусь потребу, ця людина може допомогти мені її задовольнити, ця людина матиме далі якусь потребу професійну, я теж можу допомогти їй задовольнити. Ми можемо роками, десятиліттями спілкуватися в професійній площині, просто не переходячи якісь особисті межі, винісши їх за дужки, ті межі, які, скажімо, в нас не співпадають. Один з таких принципів, які особисто мені близькі, це спочатку створювати власне, а потім коментувати чуже, і власне потім підживлювати увагою чуже. Я намагаюся щодня створювати новий пост у Фейсбуці для того, щоб своїм підписникам, своїм друзям не давати про себе забувати, щоб бути присутнім у їхній інформаційній картині дня. Тому що сьогодні в нашому інформаційному світі особливо для журналістів. Ти існуєш як журналіст доти, доки про тебе пам'ятають, доки тебе читають, доки тебе сприймають як журналіста, доки з твоїми продуктами твоєї професійної діяльності стикається ну, певна кількість підписників. А коли цього не відбувається, про тебе швидко можуть забути. Зараз швидкість процесів, які відбуваються в житті, набагато більша, набагато вища. І особливо у віртуальному світі. Там, де є якась міжособистісна взаємодія, там, де це наші близькі, друзі, родичі, зрозуміло, що ми можемо якусь людину не бачити довго. Знаєте, в мене є одна з моїх улюблених телепередач. Я телевізор майже не дивлюсь, але є деякі передачі, які я все-таки іноді дивлюсь, одна з них це «Вічдок». І ось там вчора одна з героїн цієї передачі, Архіваріус,
Алла, не пам'ятаю, тільки батько десь каже, оце моя двоюрідна племінниця, яка живе в Австралії. Я її 20 років не бачила, але я її фотографію хочу ставити в рамочку і повісити на стінку, щоб там про неї пам'ятати. Тобто 20 років між людьми немає особистого контакту, але все одно вона її, так би мовити, в своєму серці тримає, тому що це її родичка. Коли ми журналісти, ми просто пишемо для аудиторії, і нас не пов'язують з тими людьми якісь особисті стосунки, і є велика небезпека того, що якщо ми не будемо про себе нагадувати, ну ніхто нас ні 20 років не буде пам'ятати, ні навіть 20 днів. Тому мій принцип спочатку створювати власне, потім підживлювати увагу від чуже, власне, потім коментувати чуже. Які тут можливі варіанти? Ідеал, якого я хотів би досягнути, але, на жаль, для мене він поки що є недосяжним. Можливо, комусь із вас вдасться. Якщо, звісно, ви вважатимете це за потрібне. Не факт, що це потрібно. Але я знаю тих людей, які реально так роблять. Нікому нічого не коментувати. Взагалі. Це, напевно, найвищий ступінь якогось такого, я не знаю, як це назвати, якоїсь нірвани, чи якоїсь аскези, чи якогось такого душевної гармонії, коли в тебе немає потреби взагалі нічого нікого коментувати в соціальних мережах. Коли, якщо ти хочеш комусь сказати особисто, ти це кажеш особисто, а якщо ти не маєш можливості це сказати людині особисто, можна все ж таки написати в месенджер, можна написати і на імейл. Я думаю, що, до речі, вага і важливість спілкування електронною поштою з часом не зменшуватиметься, а лише зростатиме. А спілкування в месенджері дедалі більше буде сприйматися як певне вторгнення в особистий простір людини. Я думаю, що незабаром буде така один із таких водоподілів між, скажімо, людьми медіаграмотними і людьми, які, скажімо, усвідомлено поводяться в інформаційному просторі, і людьми не зовсім медіаграмотними, це доцільність написання в месенджер тій чи іншій людині. Тобто існують якісь особисті межі, напевно, які менш дискомфортно переходити, коли спілкування відбувається електронною поштою. Далі ми про це ще поговоримо. Так чи інакше, я цього не досягнув. Але в мене є один знайомий, який нещодавно мене зустрів, потиснув мені руку і каже, слідкую за тобою, бажаю там всього найкращого твоїй сім'ї, ти молодець. Але я тобі нічого не пишу, ти не ображайся, я просто нікому нічого не пишу. Я всіх читаю, я все бачу, я за всіма слідкую, але я нікому нічого не пишу. Просто такий в мене принцип. І як на мене, ось такий принцип, якби він теж заслуховує на повагу. А коментувати лише позитивно. Оце те, що я намагаюся робити. Десь останній рік-півтора, напевно, десь можливо до 2 років. Останній рік то це точно. От тоді, коли я зрозумів, що твої негативні коментарі потрібні насамперед лише тобі, щоб вихлюпнути якесь незадоволення, а людину вони лише ображають. Мало хто із нас готовий сприймати критику, навіть конструктивно. Навіть ті люди, які говорять, я відкритий до критики, критикуйте мене, тільки робіть це конструктивно, по суті, коли є що критикувати. Навіть конструктивна критика більшості із нас психологічно дискомфортна. А що вже говорити про критику неконструктивну, тобто про ті коментарі, які пишуться на емоціях, там сам дурень, в тебе вата замість мізків. Знаєте, як якась людина, я не знаю, чи це реальна людина, чи це якийсь троль, написав під одним постом голови Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка, який тут кілька місяців тому виступав на цій трибуні, якого я сюди привозив на зустріч з нашими студентами, запрошував в нашу академію. Ось він якби пише здебільшого про безпеку журналістів і про ті виклики, з якими стикаються журналісти у своїй професійній діяльності. І ось один з коментаторів написав під його постом, значить, як це ще такі, як ви, не гниють у тюрмах СБУ. Я знаю, що оцей коментар навіть потім розглядався на міжнародному рівні, тобто на спеціальній інтернет-платформі Організації з безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ, якщо я не помиляюсь, розміщувалися матеріали ось про те, що є такі коментатори, які погрожують у соціальних мережах фізичною розправою керівнику найбільшої журналістської організації України. Тобто, я би з такими речами не жартував. І оце приклади негативних коментарів, які просто не потрібні.
як мінімум, не потрібні. Коментувати те, на що впливаєш, теж непоганий варіант. Тобто, скажімо, можна поділитися своїми враженнями про інавгурацію новообраного президента України і написати, що «А я би побудував цей захід трішки по-іншому». Але якщо ти на це не впливаєш, то навіщо писати? Можна розказати це просто своїм друзям, своїм колегам, з якими ти разом, наприклад, сидиш перед екраном і дивишся цю інавгурацію. Навіщо про це писати на загал? Хоча, як на мене, знаєте, я в останні дні в Фейсбуці спостерігаю такі цікаві речі, можливо, я помиляюся. Можливо, хтось із вас це теж якби помітить, якщо буде слідкувати за публікаціями на політичні теми. У нас з'явився новий формат подачі резюме для працевлаштування. Це щодня радити щось президенту. Мені здається, що деякі люди, які отак от це роблять і що пишуть, я би порадив новообраному президенту Зеленському зробити те-те-те-то. На місці Зеленського я би зараз, в першу чергу, передусім зробив те-то-те-то. Мені здається, це такий розширений формат подачі резюме. Таке, знаєте, повідомлення між рядків. Візьміть мене на роботу своїм радником. Бачите, скільки я можу вам радити? Зараз я це раджу в Фейсбуці, а так я зможу це радити вам особисто за обумовлену плату. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, дехто це робить від душі, але принаймні, я думаю, що в частини людей, які от постійно такі роздають об'ємні поради президентам, є така думка, хай би мене помітили і десь би там прилаштували. Це не тільки щодо президента може стосуватися, мені здається, що чимало людей, які на постійній основі роздають поради у Фейсбуці тим чи іншим керівникам, насправді розраховують не на те, що до їхніх порад прислухаються, а до те, що їх візьмуть на роботу, або принаймні у виборчий штаб. Дадуть заробити на виборах, як би зараз. Коментувати те, чого хочеш бачити більше. От чому цей пункт важливий? Тому що ми знаємо, що алгоритми соціальних мереж працюють так, що нам показують більше дописів тих людей, з якими ми активніше взаємодіємо. Тобто, з ким ми напряму спілкуємося в месенджері або в директі, якщо говорити про Інстаграм, чиї пости ми лайкаємо, чиї пости ми коментуємо. А на чиїх постах ми найдовше затримуємося. Тобто алгоритм бачить те, як ми скролимо стрічку, і якщо ми, скажімо, на чиємусь дописі зупиняємося 3 хвилини, його вивчаючи, а чийсь повертаємо за 3 секунди, це один із багатьох факторів, які говорять алгоритму про те, що дописи цього користувача є нам цікавими, і, очевидно, ми є з цим користувачем ближчими, ніж із багатьма іншими користувачами. Отже, наші дописи треба частіше показувати один одному. Тому виходить так, що якщо ми з кимось категорично не погоджуємося, хтось нас дратує, ми замість того, щоб відписатися від цієї людини, починаємо вступати з ним у довжелезні суперечки, потім ми багато разів повертаємося на його сторінку, щоб побачити, чи ніхто нічого нового там не написав, і чи побачив він наш комент, чи на нього відповів. Алгоритм це може сприйняти, що ми є дуже близькими друзями, і нам ще більше буде показувати дописів тієї людини, яка нас найбільше дратує. Тобто ми можемо досягнути протилежного результату. Саме тому з цим пов'язаний наступний пункт, який я практикую, це не сперечатися в коментарях, писати лише раз. Тобто, якщо мені все-таки конче хочеться висловити свою думку з того чи іншого питання, я її висловлю, але в подальшій суперечці участі не беру. Тому що я чудово усвідомлюю, нікого я ні в чому не переконаю. Якщо вже все-таки я відступив від усіх попередніх порад і вирішив комусь щось прокоментувати негативно, я це зроблю лише один раз, а далі хай вони сперечаються самі. Тому я навіть якщо я пишу критичний коментар, я далі вибираю таку опцію вимкнути сповіщення для цієї публікації. Тобто я собі своє сказав, а ви, будь ласка, сваріться. Тільки ну, мене до цього вже не підключайте. Мені вже не цікаво, як ви далі будете обговорювати якби мій коментар і там подальшу дискусію. Ну і останнє, це я прочитав в однієї медіаекспертки, як на мене, слушна порада. Значить, порада в оригіналі звучала так. Напевно, варто надягати такий спеціальний пристрій, значить, пульсомір, перед тим, як людина щось комусь хоче прокоментувати у Фейсбуці. І якщо датчик буде показувати, що в людини пришвидшується пульс, це показник того, що писати, напевно, не варто. Я думаю, що з часом щось подібне винайдуть або інтегрують якусь таку функцію сповіщення уже існуючі пристрої на зразок там Apple Watch чи якихось ще подібних датчиків, чи вмонтують це безпосередньо у смартфон. Але мені здається, слушна ідея. Коли у нас
Це швидшується пульс, коли у нас збільшується серцебиття, коли у нас червоніє шкіра, тому що кров приливає до судин, коли ми відчуваємо збудження і думаємо, от гад, я його зараз напишу. І відразу йде сигнал на датчик. Увага, попередження, там, подумайте тричі перед тим, як щось писати. Можливо, незабаром ви про це пошкодуєте. Я думаю, що багатьох сварок між людьми можна було б уникнути, якби таке попередження було вмонтоване, але навіщо покладатися на якісь чіпи, якщо ми самі можемо управляти своєю поведінкою? Вчора новообраний президент під час інавгурації, як би сказав, фразу, яка розлетілась по заголовках, що кожен із нас сам собі президент, чи просто кожен із нас президент. Я думаю, що в цьому є сенс. Колись дружина мене навчила такій фразі із фільма, здається, такий фільм «Принцеса Монако». І там, переглянувши цей фільм, вона мені сказала, що кожен із нас є сам собі принцем чи принцесою у своєму власному князівстві Монако. То кожен із нас сам управляє власним життям, кожен з нас сам може керувати своєю поведінкою. Мені здається, що коли ми боїмося, що хтось нами буде керувати зовні, чи через алгоритми Фейсбуку, чи через ще якісь хитромудрі механізми, ми недооцінюємо свою власну волю. А не репостити – це теж одне із того, чого я дотримуюсь. Я знаю, що багатьом дуже важко це сприйняти, тому що, здається, ну стільки всього є цікавого у Фейсбуці. Ну чому б це не поширювати, справді, щоб інші люди про це дізнавалися? Ну, моя особиста позиція така, і вона має дві причини. Перша – це те, що дуже часто ті вірусні пости, які створюються з розрахунком на масовий репост, містять у собі якісь маніпуляції. Якщо ти починаєш це продовжувати цей ланцюжок, значить ти так само береш участь у інформаційних маніпуляціях. А по-друге, дуже прагматичний розрахунок. Відомо, що репости мають чи не найнижчий ранг для алгоритму Фейсбуку. Тобто, ну, неодноразово перевірено, коли ти репостиш чийсь запис, він збирає одиниці лайків. Або навіть взагалі. В мене бувало таке, що коли я просто роблю чийсь репост і ділюся в своїй стрічці без жодного власного коментаря, цей репост отримує 0 або 1 лайк. Тому що Фейсбук майже нікому не показує наші репости. А якщо ми репост супроводжуємо власним розлогим коментарем, в якому пояснюємо, чому це нам важливо, приміром, колега моя, яка з нами зараз тут присутня на лекціях, викладачка нашої кафедри Вікторія Михайлівна Назарук, постійно ділиться у кафедральній спільноті записами, де наші студенти на різних інтернет-ресурсах, зокрема на інтернет-ресурсі Рівне онлайн, розміщують свої статті. І вона пояснює, чому це важливо. Наприклад, пропонує ознайомитися із мандрівними нотатками студентки Світлани Маринець, яка перемогла у конкурсі художнього репортажу «Самовидець» і написала нові нотатки про подорожі автостопом. І далі йде посилання на інтернет-ресурс Рівне онлайн, де ці нотатки були розміщені. Ось такий репост, ну, на мою думку, є справді змістовним, він спонукає прочитати, а не так, як багато хто з нас робить, просто ділиться якимось записом. А ви, друзі, розумієте, чому я ним ділюся, що з ним робити далі, я вам от кидаю це, а ви там розбирайтеся. Ви знаєте, мені здається, що все-таки, якими б ми альтруїстами не були, але коли ми чимось ділимося в соцмережах, нам хочеться, щоб це бачило якомога більше людей, щоб це лайкали, коментували, якось на це реагували. Тому суто прагматично, з метою, щоб алгоритм видавав це більше кількості користувачів, я репостами не зловживаю. Виняток, якщо треба врятувати життя якійсь людині. Коли треба було врятувати життя моїй найменшій донечці Іванці трошки більше року тому, я зробив репости з проханням про допомогу у Фейсбуці, я зробив пост із проханням про допомогу у Фейсбуці, сподіваюся, перший і останній в житті, який репостнуло 2580 людей. І завдяки чому життя дитини було врятоване. Сподіваюсь, мені більше не доведеться це повторювати, але такі винятки, звичайно, потрібні, і я вдячний всім, хто тоді робив репост. У звичайному житті простіше, як на мене, і прагматичніше, і доцільніше – це
переробити чийсь запис і зробити, можливо, на його основі свій. Можливо, щоб не було потреби навіть у посиланні. Тому що, знову ж таки, ми знаємо, що коли присутнє посилання на сторонній ресурс, то алгоритм Фейсбука це сприймає як те, що читач хоче вийти за межі цієї комфортної екосистеми Фейсбуку, в якій навпаки Фейсбук хоче читача втримати, щоб він постійно блукав у межах Фейсбуку, переходив на лінки, дивився відео, там, проходив якісь тести, долучався до якихось спільнот, але все це робив у рамках Фейсбуку. Коли Фейсбук бачить посилання на сторонній ресурс, він розуміє, що з великою долею ймовірності користувач зараз може вийти і не повернутися. Тому існують дослідження, які стверджують, достеменно ніхто з нас цього не знає, але багато джерел стверджують, що такі пости песимізуються, тобто такі пости показуються меншій кількості користувачів, ніж могли би показуватися. Пости з посиланнями на YouTube так само, тому що Фейсбуку вигідно, щоб ми завантажували відео безпосередньо на платформу Facebook, а не відсилали на сторонню платформу YouTube. Хоча зрозуміло, що нам простіше просто залити відео на YouTube і зробити лінк безпосередньо на YouTube, і сам я так здебільшого роблю. Але так чи інакше, є дослідження, які стверджують, що такі фактори присутні. Тому часом я, наприклад, навіть переробляю текст так, щоб просто не було потреби в посиланні на сторонній ресурс. Тобто, якщо це якась стисла інформація, яку ти можеш вмістити у власному пості, можливо, варто її там вмістити. Пряма комунікація у месенджер, про яку я вже говорив. По-перше, я для себе якби відкрив із здивуванням, можливо, такий факт, що коли якійсь людині треба напряму написати, не обов'язково перед тим заходити на її сторінку, гортати її пости, значить, вдивлятися, там, вчитуватися, коментувати і тільки потім писати. А можна з метою економії часу відразу зайти в месенджер і їй написати напряму. За винятком, коли нам, як журналісту, потрібно вникнути в контекст життєдіяльності цієї людини. Або коли для того, щоб зав'язати розмову, нам потрібно дізнатися, чим ця людина живе, чим дихає, чим переймається. Тоді логічно, що ми заходимо на її сторінку, щоб зрозуміти взагалі, де вона зараз в Україні чи за кордоном, чим займається, які проблеми її хвилюють. Які вона має погляди, переконання. Але якщо нам треба просто написати людині, набагато економніше просто зайти в месенджер і написати. Подумати, в якийсь час прочитають наше повідомлення. Я одного разу ввечері згадав, що не отримав підтвердження своєї участі в одному медіафорумі від організаторів. І мені прийшла ця думка, а оскільки я сповідую такі принципи, всім раджу максимально скорочувати відстань між думкою і дією, тобто якщо дія достатньо проста, її можна зробити за 3 хвилини, найпростіше це просто взяти і зробити, а не розмірковувати на тему «тут треба було би зробити, коли-небудь цим займусь на дозвіллі, дай Бог, там може завтра чи через тиждень», я просто беру і роблю. Треба комусь зателефонувати, телефоную, треба комусь писати, пишу. Треба перевірити чиюсь статтю, якщо це займає 3 хвилини, перевіряю і відсилаю результат. Не маю змоги відповісти на повідомлення розлогу, пишу «Окей, я вас почув», або просто ставлю знак ось такий піднятого пальця, щоб людина бачила, що принаймні я прочитав її повідомлення. Адже особисто мене, я думаю, багато кого з вас ображає, коли ви бачите, що ваше повідомлення прочитали, але нічого не відписали. І ти думаєш, це він нічого не відписав, тому що це означає ні? Чи тому, що він просто зайнятий, чи він не має змоги відписати? Тому зазвичай я пишу «Окей, пізніше відпишу, якщо відповідь потрібна розлога». І ось тут, сповідуючи той самий принцип, тільки мені прийшла в голову думка, я відразу пишу «Доброго дня! Що там з моєю участю в медіафорумі? Мій виступ на 15-ту годину чи на 12-ту? Дякую!» І тільки наступного дня, вранці, коли розвиднілось, я дивлюсь на телефон, бачу, що моє повідомлення прочитане, відповіді немає, але відправлено було воно о 23:30. Я запрацювався, я думав, що десь година 9 вечора. І це цілком нормально. Я розумію, що якщо в людини встановлено звукове сповіщення на вхідні повідомлення месенджера, цілком можливо, що о 23:30 вона спала, і їй було некомфортно почути якийсь дзвіночок. І побачивши, там Віталій Голубєв написав, коли його виступ, бачиш, як переймається, не спиться йому в 12:30 ночі. А я тут ледь заснула, наприклад, в мене був напружений день. І я розумію, що, можливо, в людини це викликало дискомфорт і роздратування. І вона не відписала мені,
Думаю, чи нічого, хай тепер він почекає. Я йому теж вночі відпишу, в 3 години ночі спеціально встану. Ну, я жартую, звичайно. Навряд чи якби такі думки були. Але ви знаєте, ну потім вона мені відписала, все було нормально. Але при особистій зустрічі я підійшов до цієї людини і сказав: вибачте, я коли вам писав о 23:30, я не побачив, котра була година, бо я запрацювався, перевіряючи роботи студентів, і думав, що десь година 9 вечора, і тільки потім з жахом побачив на годиннику, що вже пора достатньо пізня, скажімо, більше, ніж пізня. Ось, і вам, напевно, було незручно отримати від мене повідомлення в такий час, вибачте. Вона сказала: окей, все нормально, приймаю ваші вибачення, якби. Ну, справді, я трохи здивувалася, коли це побачила, але, ну, розумію, всі ми люди. Але для себе я висновок зробив. Перед тим, як комусь щось написати у месенджер, зайвий раз подивитися на годинник, ось, і подумати, а чи не може це почекати до завтра. А особисто я, наприклад, коли лягаю спати, я або вимикаю телефон, або перевожу його в беззвучний режим, якщо поряд діти, яких треба вкласти спати. Або навіть якщо я сам, і я телефон не вимикаю і не перевожу в беззвучний режим, але я, навіть якщо я не сплю, а просто читаю перед сном чи дивлюся якісь відео, телефон лежить на столі, я просто не реагую на повідомлення месенджера, навіть якщо щось дзенькає. Я розумію, що немає в цьому світі жодної крайньої потреби, яка б мене спонукала пізно ввечері подивитися в месенджер і відповісти на чиєсь повідомлення. Тому що, якщо така крайня якась потреба, не дай Бог, має бути, зазвичай в таких випадках близькі люди що роблять один одному? Телефонують, а не пишуть у месенджер. Коли, не дай Бог, трапилась якась біда, у месенджер не пишуть. Люди хапають телефон, відразу дзвонять і кажуть: там, приїжджай, рятуй, допомагай, тут біда. Ось, по-перше, а по-друге, ну, таких випадків трапляються насправді якби дуже рідко. Якщо людина пише в месенджер о 12 ночі, це означає, що вона просто не знайшла іншого часу, коли про це написати, і вона спокійно почекає до ранку. Іноді, навіть коли вони ввечері присилають якусь статтю на перевірку чи для якогось реагування, я, якщо я все-таки відписую, я пишу: дякую, вранці подивлюсь. І все. І якби, щоб людина не чекала, що я все кину, і в той час, який призначений для відпочинку, буду, скажімо, знайомитися з якимись матеріалами по роботі. Як на мене, нам варто і самим поважати якби право інших людей відпочивати, і собі так само час розмежовувати. Є час для роботи, для навчання, є час для відпочинку, для особистого розвитку. Тому, ну, пишучи комусь повідомлення у месенджер або у Viber, варто розуміти, яка зараз година. Так само я раджу не розтягувати одне повідомлення на 7. Особисто мене дуже дратує, коли людина тобі пише у месенджер: доброго дня. Мовчить. Я пишу: доброго дня. Наступне повідомлення: можна питання? Так. Тут така ситуація. Треба ваша порада. Слухай. Ну і далі вже якось там починається питання по суті. Ну, я вважаю, що знову ж таки, спілкуючись у месенджері, нам варто економити час нашого співрозмовника і не змушувати його відписувати на кожне речення, яке прийшло нам в голову. А варто відразу сформулювати думку, і в принципі месенджер якраз не передбачає стислий формат спілкування, а не розлоги. Розлоги можна писати лист, звичайний або електронний. А в месенджері ми можемо написати відразу: доброго дня, пишу курсову роботу на тему інформаційні війни. Зможете процензувати, будь ласка? Одним повідомленням, одним-двома реченнями. Доброго дня, у нас влітку практика. Можна пройти її з 4 по 11 липня на базі вашої редакції? Знову ж таки, одним повідомленням. Навіщо ці вступи? В мене до вас питання. Або ви зараз сильно зайняті? Вихована людина або людина, яка відчуває комплекс вини, вона зазвичай пише: та ні, не дуже, слухаю вас, хоча, можливо, в цей час дуже зайнята. Я зазвичай пишу: ви пишіть, а я потім прочитаю. Як на мене, ну, оці всі реверанси зайві, я рекомендую відразу писати суть, чого ми хочемо від співрозмовника. До речі, в електронних листах це теж варто робити. Тому що, коли ми гортаємо листи на телефоні, ми скролимо екран, ми бачимо зазвичай, коли наводимо курсор або палець на тему якогось повідомлення, нам підсвічується його перше речення. Якщо це перше речення не інформативне, наприклад, доброго дня, вибачте, будь ласка, що я вас турбую. Я розумію, о, якісь прохачі, певно такі, як на вокзалі ходять чи на базарі зі скринькою, видали те повідомлення, якщо відправник не зрозумілий. А може потім виявиться, що це насправді людина з якоюсь діловою пропозицією. Так навіщо ти перепрошуєш? Ти пиши відразу по суті.
Електронна пошта, вона не передбачає миттєвої реакції на повідомлення, і тому, в принципі, все одно, коли це ви написали вдень чи вночі, наприклад, я завжди в першому реченні пишу, якщо я напрошуюсь на якийсь захід, я пишу «Доброго дня, хочу вам бути корисним як спікер». По-перше, я відразу пояснюю суть нашої розмови, тобто я хочу бути спікером якогось медіафоруму. А по-друге, я відразу підкреслюю вигоду для співрозмовника, що це вигідно не тільки мені побути спікером, а це може бути вигідно, корисно і співрозмовнику. Він отримає спікера з певної теми. Я хочу бути йому корисним, пропонуючи свої послуги. Ну, мені здається, що писати коротше в наш час – це просто таке must do, це обов'язкова навичка. На жаль, для багатьох журналістів, я знаю навіть по наших студентах, написати інформаційку складніше, ніж написати твір роздум чи якесь есе на вільну тему. Просто викласти, що відбулося, іноді важче, ніж розтікатися мислею по древу, аналізуючи, наприклад, певні аспекти якихось суспільних явищ. Тому навичка писати коротше, знаючи більше, писати менше, це, як на мене, дуже затребувана навичка, яка чим далі, тим буде затребуванішою, тому що інформації стає все більше, часу на її обробку все менше. І я нещодавно дивився один майстер-клас, який так і називався «Як писати для людей, які постійно відволікаються». Мені здається, це тренд сучасний. Ми всі постійно відволікаємося. На другий екран, дивлячись один екран, ми відволікаємося на другий. Маючи перед собою два екрани, ми відволікаємося на третій. Маючи перед собою три екрани, ми відволікаємося на ще там щось. Увага людей розсіюється. Час концентрації стає меншим. А час, коли ми здатні слідкувати за чимось одним, не перемикаючись на інше, в багатьох людей критично скорочується до секунд. І тому розлоги вступи, вони просто в багатьох випадках шкодять. Шкодять тому повідомленню, яке ми хотіли би донести до співрозмовника. Нещодавно я отримав на редакційний імейл повідомлення, яке починалось словами «Доброго дня! Можливо, вашу редакцію зацікавить наш анонс». Наступне речення. Хоча навряд чи терканки. Що я зробив? Видали, звичайно, одразу це повідомлення. Якщо ви самі настільки не впевнені в собі, чому я маю бути впевнений у вас? До речі, це стосується взагалі комунікації в житті, спілкування з роботодавцем, спілкування там з якоюсь людиною, від якої нам щось потрібне. Якщо людина зчитує свідомо чи підсвідомо, що ми в собі не впевнені, чому вона повинна цю впевненість, якби оцей тягар впевненості у вас перекладати на себе? Є одна організація, яка постійно надсилає до нашої редакції прес-релізи з темою листа. Можливо, вас зацікавить. Я думаю, навряд чи. Одного разу я підписався на розсилку від інтернет-провайдера, яким я користуюсь, для того, щоб отримувати інформацію про зміни рахунків, тарифних планів і так далі. А вони ще почали мені присилати якийсь свій бюлетень із якимись новинами корпоративними. Ось. І тема цього листа звучала так. Дайджест цікавих новин. Крапка. Маєте хвилинку? Ви знаєте, коли я отримав дайджест цікавих новин номер 17, який так само супроводжувався цією ремаркою «Маєте хвилинку?», я себе зловив на думці, що вже 16 разів до цього я не знайшов хвилинки, щоб відкрити цю розсилку. На 17-й раз я зайшов у тіло листа вперше, доскролив вниз і натиснув на кнопочку «Відписатися». Ну, не маю хвилинки. Тому суть відразу, чого ви хочете від співрозмовника? Можливо, в тій розсилці було щось цікаве, якби мені сказали, що там написано, ну, не знаю, як дешевше платити за інтернет, чи ще там щось якби подібне. Можливо, я і зайшов би. А так мене скромно запитують, чи маю я хвилинку. Ну, я нарешті скромно відповів, що не маю. І останнє, про що я вже казав, я все-таки раджу, якщо ми отримали якісь повідомлення, на які ми не можемо відповісти розлогу, я раджу все-таки відписати хоча б одним словом, щоб людина розуміла, що ми прочитали це повідомлення, що ми його принаймні побачили. Ну, мене особисто, думаю, що багатьох із вас просто не всі зізнаються в цьому, мене особисто часто ображає, коли я пишу людині пост з важливого, на мою думку, питання, на мою думку. Тому що, ну, те, що ми пишемо, ми вважаємо для себе важливими,
І в більшості випадків співрозмовники наші не вважаються настільки важливими для себе. Завжди от в комунікації важливість оцього повідомлення, цієї потреби, в одної сторони більша, ніж в іншої. Це нормально. Але відпишіш хоча б окей. Окей, я прочитав, дехто пише, вибач, зараз немає часу, в дорозі. Або дехто там пише, зараз поганий зв'язок, потім відпишу. Це нормально. Але не так, що пройшов тиждень, ми ніяк не зреагували. І ви знаєте, потім бувало таке, що мені навіть розповідали наші студенти-журналісти. Кажуть, я от хотів співпрацювати з одним онлайновим виданням, надіслав їм кілька своїх дописів, а вони мені нічого не відповіли. Напевно, вони не зацікавлені у співпраці. Напевно, такі теми зараз не котуються. Можливо, у них якась політична цензура і так далі. Можливо, в них упереджене ставлення до студентів Острозької академії. А я кажу, а можливо, просто той, хто отримав це повідомлення, не знайшов, що вам відповісти, або відклав це в довгу скриньку і елементарно забув. До речі, часто це таке теж буває. Через місяць тобі якась людина відписує і каже, ой, вибач, забув, ти мені там виявляється щось писав. Саме тому я собі ввів це за правило. Коли я двічі пропустив заходи, на яких я міг бути спікером, через те, що запрошення потрапили у папку спам, а я в неї не заходив місяцями, я тепер постійно контролюю і папку спам або запити на повідомлення у месенджері. Тому що розумію, що випадково чиєсь повідомлення може потрапити у месенджер. У мене було таке, що я через 3 місяці, через півроку тільки заходив випадково в цю папку і там бачив, доброго дня, ми тут проводимо такий-то захід, хотіли б, щоб ви виступили. Я пишу, Боже, вибачте мене, будь ласка. Ну, і до речі, це нормально. На одному з таких заходів потім я виступав двічі, після того, як я півроку проігнорував повідомлення. Знаєте, це як у Святому Письмі є такі притчі про те, що Бог дає шанс кожному, хто приходив до нього і в 9 годині вечора, і навіть за годину до опівночі, так само, як тим, хто прийшов о 6 годині ранку. Так само і часто і люди в нашому житті, коли ми знехтували якимось їхніми повідомленнями, їхніми пропозиціями, дають нам другий, третій, п'ятий шанс. Ну, але все-таки варто реагувати з першої спроби. Тому я рад, що все-таки поважаючи особистий простір тих людей, з якими нас не пов'язує якісь такі приватні ниточки спілкування, за можливості замість месенджера писати на електронну пошту. Головна причина – це те, що імейл не вимагає миттєвої реакції. Електронна пошта менше, ніж месенджери, зазвичай відволікають сповіщеннями, можна писати в будь-яку породу ви, і є можливість більш детальної відповіді. Багато хто з нас, бачачи у Фейсбуці щось цікаве, відразу цим ділиться або зберігає собі на сторінку. Особисто я дотримуюсь іншого принципу, я зберігаю те, що мені цікаво, у папку збережене. Особливо, якщо це довжелезні статті. Скажімо, я побачив на фаховому інтернет-ресурсі «Детектор Медіа» якесь нове аналітичне дослідження про алгоритми соцмереж. Подивившись, що воно займає 7 екранів, що там приблизно 20 тисяч символів з пробілами, я розумію, що я зараз все не кину і не почну його читати, тому що миттєво такої потреби немає. Я зберігаю його в збережене, а не дивлюся, а не ділюся ним на своїй сторінці. Тому що я розумію, що в принципі те, що ми зберігаємо для себе, воно потрібно насамперед для нас, не завжди це потрібно для наших читачів. Як на мене, кумедно виглядає, коли людина, побачивши у Фейсбуці цікаві кулінарні рецепти, відразу ділиться ними на своїй сторінці. А ви збираєтесь приготувати цей салат? Ну, чудово, збережіть його в папку збереження і переглядайте приватно особисто для себе. Всім вашим підписникам не обов'язково знати, що ви сьогодні мали багато вільного часу і знайшли для себе у Фейсбуці 7 способів весільного декора або 7 способів приготування святкових салатів. Збережіть це особисто для себе. Краще потім приготувати один із цих 7 салатів, гарно розфотографувати і вже за фактом поділитися із своїми підписниками. Ну, принаймні, мій принцип такий. Краще зберегти якийсь корисний допис собі, потім на основі його створити власний інформаційний продукт і потім поділитися цим продуктом, щоб твоя аудиторія бачила, що ти створюєш щось власне, а не тільки пасивно споживаєш чуже. А коротке
що тебе зацікавило. Варто відразу прочитати і або щось собі занотувати, або ну, ніяк не зреагувати і собі піти далі, знову ж таки, не зберігати собі на сторінку, тому що здебільшого те, що ми зберігаємо, ми потім не перечитуємо. Тобто об'єм не зберігати в збережене і час від часу його перечитувати при потребі і потім видаляти, щоб воно не займало місце. А коротке – читати відразу і не зберігати, щоб просто не засмічувати свій комп'ютер. Якщо якусь новину можна прочитати за 3 хвилини, наприклад, Facebook проанонсував чергові оновлення. Ми бачимо, оцінюємо відразу, заходячи, текст на один екран, обсяг 2000 знаків. Прочитали відразу, щось собі занотували чи запам'ятали, чи нічого не занотували і не запам'ятали. Все, закрили, пішли далі. Я раджу використовувати свою стрічку не як книгу скарг. Краще розповідати про рішення у певних ситуаціях, які ми прийняли, про вирішення проблем, а не про проблеми. А коли нам потрібна чиясь допомога, варто попросити про допомогу, як на мене. Коли нам потрібна моральна підтримка, варто попросити про моральну підтримку. Як на мене, цілком прийнятними виглядають пости, коли людина, наприклад, пише, у мене сьогодні день народження, а я прихворів і там, наприклад, не можу нікуди вийти. Накидайте мені в коменти, будь ласка, там гарних привітань, а я потім буду читати, щоб ввечері, щоб піднімати собі настрій. Або хтось там пише, така класна погода, а я застудився, висока температура. Накидайте в коменти посилання на якісь фільми добрі і кумедні, щоб було що подивитися ввечері, якось розвіятись. Це нормально. Людина звертається до своїх підписників за допомогою і отримує цю допомогу. До речі, одна моя колега написала, незабаром у мене день народження. Можливо, хтось із моїх друзів буде думати, як мене привітати, що мені подарувати. У мене зараз є мрія з'їздити там в таке-то місто на майстер-клас ось такого-то фахівця в моїй галузі. Але це майстер-клас платний. Тому всі, хто хоче мене привітати, будь ласка, ловіть. Приватбанк, номер картки, такий-то, такий-то. Дякую за привітання наперед. Потім вона прозвітувала про те, що свою цю мрію здійснила і поділилася інсайтами з цього майстер-класу. Ну, як на мене, це от нормальна якби доросла позиція, коли людина відверто озвучує навколишньому світу свою потребу, навіть якщо комусь здається, що це якби така ніби егоїстична потреба, але як на мене, ну, потреби якби вони всі є нашими насправді власними потребами. Дуже часто те, що ми робимо, здавалося б, для людей, для навколишнього світу, ми теж робимо це, виходячи із наших якихось глибинних власних потреб, якби це є нормально. Коли людина усвідомлює власні потреби, це є нормально. Коли це не переходить межі моралі і це не шкодить іншим людям, коли твоя самореалізація є, скажімо, екологічною, тобто є комфортною для навколишнього світу і не створює в навколишньому світі негативу, це є нормально. Тому коли ми просимо про допомогу, це нормально. Але коли ми просто скаржимося і пишемо, як все погано, як на мене, ми створюємо негативне про себе уявлення, яке може зашкодити в подальшому тим, хто може стати нашим роботодавцем, або нашим діловим партнером, або ну, іншим людям, з якими в нас може бути ділова комунікація. Тому що насправді, коли ми на щось скаржимося, як правило, ми скаржимося обмеженому колу людей. Колись ще, коли була популярна соцмережа ВКонтакті, то існував такий жарт, як на мене, недалекий від істини, що більшість наших статусів адресовані одній людині. Тобто ми пишемо, щоб реально прочитала одна людина, так? Але пишемо про це всім. До речі, зараз це частково відтворюється у таргетованій рекламі, адже ми знаємо, що може бути такий мікротаргетинг, коли реклама запускається у Фейсбуці чи в Інстаграмі і обирається для показу дуже вузька аудиторія. Я буквально позавчора дивився майстер-клас одного CMM-ника, який розповідав, що коли їхнє агентство брало участь у там, якомусь тендері на обслуговування якоїсь великої компанії, вони обрали в таргетингу обмежене коло людей, там весь менеджмент, наприклад, цієї компанії. І так і написали свою рекламу. Ми знаємо, що у вас тендер, ми хотіли би взяти участь. Для того, щоб кожен із цієї компанії, хто бере смартфон і гортає стрічку Фейсбуку, щодня бачив нагадування, що ось така-то компанія претендує на те, щоб взяти в них підряд на ведення їхніх соцмереж. Тобто був зроблений такий мікротаргетинг на дуже-дуже обмежену якби, аудиторію. Тому, коли ми, як правило, на щось жаліємося, ми жаліємося конкретним людям, і, в принципі, нам нічого не заважає поспілкуватися з ними на цю тему особисто, напевно, скажімо, написавши їм приватні повідомлення. Або принаймні подумати про те, як це може бути сприйнято зовсім іншими людьми. Наприклад,
якщо ти студент, в тебе попереду літня практика, і ти будеш вибирати між кількома організаціями, які тебе можуть взяти на практику або можуть не взяти. Коли ти студент, ти заповнюєш аплікаційку на те, щоб проходити стажування в іншому регіоні або за кордоном, і в аплікаційці тебе просять в цьому Google Доці дати посилання на ваші сторінки в соціальних мережах. Коли ти шукаєш роботи і ти приходиш на співбесіду з роботодавцем, і ти розумієш, що швидше за все роботодавець, або якщо це якась велика компанія, то HR-директор чи HR-відділ, якийсь там фахівець, уже переглянув твою сторінку у Фейсбуці перед тим, як ти переступив поріг цієї організації, і первинне враження про тебе уже склав. А у тебе на сторінці уже тиждень висить мега важливий пост про те, що порвала вже треті колготки. Жизнь боль. Ну, це ще якби нормально, але коли людина, наприклад, пише, що там настільки дістало це життя, що вранці йшов там, наприклад, на навчання і тебе обляпала машина, а потім тобі нахамили у маршрутці, а потім, наприклад, там побачив, значить, що там переміг не той президент, значить, і ще там щось, і хочеться, просто не знаю, значить, там жити не хочеться. То я, наприклад, як роботодавець, роблю висновок, що людина психологічно неадекватна, і навряд чи варто брати її на роботу, тому що коли їй трапиться як журналісту співрозмовник, поглядів якого вона не поділяє, вона може на нього накинутись, наприклад, з кулаками, або вона не зможе об'єктивно зробити з ним інтерв'ю, тому що вона є упередженою. Звичайно, я не закликаю робити такі дистильовані пости, які би зовсім нівелювали вас як особистість. Будь-якій людині природньо гніватися, будь-якій людині природньо сумувати, будь-якій людині природньо відчувати всю гаму емоцій, як позитивних, так і негативних. Але, ну, особисто я, наприклад, переконаний, хоча усвідомлюю, що не всім це підійде, що далеко не всі наші емоції варто миттєво у режимі реального часу транслювати на свою сторінку. Крім того, варто ще подумати про те, який відсоток ваших друзів взагалі розуміють той контекст, у якому ви це пишете. Можливо, варто про це написати у профільній спільноті, наприклад, якщо є якісь проблеми, які не влаштовують на рівні університету. Можливо, варто про це написати у групі факультету чи у групі кафедри, а не просто на своїй сторінці. Якщо, наприклад, 80% ваших друзів ніяк не інтегровані в це середовище, і вони просто не зрозуміють, про що йдеться. Особисто мене, наприклад, дратують пости, які я іноді бачу в стрічці, здебільшого від таких людей відписуюсь. Коли якась людина пише про якусь ситуацію в розвитку, яка знайома обмеженому колу його друзів, так, ніби все, всі про це знають і всі про це чекають, всі цього чекають. Наприклад, починається пост по вчорашньому скандалу. Тут не все так просто. Вася погорячкував. Для прикладу, і далі йде обговорення. І я розумію, по якому скандалу? Що не так просто? Який Вася? Куди я попав, іде мої речі? А напиши про це, якщо, наприклад, це скандал у журналістській спільноті, напиши про це у профільну журналістську спільноту. Або створи чат у месенджері, включи в нього тих людей, які задіяні в цьому скандалі, і там якби це обговорюєте. Ось. Мені здається, іноді в цьому є трішки якогось такого самолюбування, такого, знаєте, відчуття, що, ну як же, весь світ знає, чим я живу. Не знає насправді весь світ, по-перше. А по-друге, стрічка соціальних мереж відрізняється від стрічки, наприклад, якогось онлайнового видання, тим, що у Фейсбуці ми бачимо новини фрагментарно, кліпово, а не лінійно. Якщо ми заходимо на сайт «Українська правда», приміром, і ми хочемо скласти уявлення про картину дня, ми гортаємо стрічку новин, і ми можемо бачити події в розвитку. Хоча і то зараз «Українська правда», якщо ви помітили, робить підсумкові новини дня для тих, хто впродовж дня не слідкував за стрічкою, і під кожною новиною дає контекст із кількох абзаців перед історією. Нагадаємо, що Володимир Зеленський переміг на виборах президента України такого-то числа з таким-то відсотком. Нагадаємо, що 20 квітня він вступив у свої повноваження. Люди не зобов'язані пам'ятати усі новини, люди не зобов'язані знати все. Саме тому зараз у соцмережах такий є популярний жанр, як саммари або інсайти з якоїсь події, коли людина структуровано за пунктами ділиться якимось висновками, якимось підсумками чогось, для того, щоб швидко ввести підписників у курс своєї справи, щоб зекономити їхній час.
Тому, ну, як на мене, не варто писати про якісь події, які є близькими лише обмеженому колу ваших друзів, відразу для всіх, тому що більшість просто не зрозуміють і подумають: стоп, про що це? Хтось пише, наприклад, починає пост: п'ята серія мене розчарувала. П'ята серія чого? «Гри престолів», серіалу «Слуга народа», фільму «Чорнобиль», ще там чогось. Це я називаю ті фільми, жоден з яких я не дивився, але про які багато пишуть. От якщо я не дивився жоден з цих фільмів, то я не розумію, яка п'ята серія, чого? А що було в четвертій? Знаєте, як каже одна моя знайома, коли я студентка, коли я зустрічаю своїх колишніх однокласників, приїжджаючи додому, і вони кажуть: ну розповідай, як справи. Я кожного разу думаю, з якого місця починати розповідати, якщо вони бачились 4 роки. І ще декілька прикінцевих таких порад. Просто з оптимізації нашого користування соцмережами. Варто перевірити блок особистої інформації. Що там про нас вказано? Я нещодавно зайшов у блок особистої інформації і жахнувся, що в мене там понад 500 якихось спільнот, до яких колись або я вступив, або я вподобав чиюсь сторінку, або хтось мене туди додав без моєї згоди, і я розумію, звідки стільки може бути нерелевантного контенту, тобто інформації в стрічці, яка не відповідає нашим інтересам. Тому що алгоритм бачить, що ми колись сподобали цю сторінку, значить нам це цікаво, а я вже давно і забув. Зараз я, наприклад, скажу відверто, я відхиляю усі запрошення вподобати чиюсь сторінку чи чиюсь групу. За винятком тих людей, наприклад, яких я особисто там дуже поважаю, з якими я там тісно спілкуюся, співпрацюю, я розумію, що, наприклад, в людини зараз це нова сфера діяльності, це її нове захоплення. Наприклад, він зараз веде таку тему, як, ну там, наприклад, там якась інформаційна безпека, і він створив на цю тему профільну сторінку. Ну, я хочу висловити повагу його діяльності, я лайкну цю сторінку. Ми колеги, ми співпрацюємо, ми спілкуємось, це буде якби етично. І в той же час якась людина, наприклад, там взяла 15 замовлень на те, щоб вести сторінки якійсь команді КВН, якомусь аматорському театру, якійсь спортивній команді, і по всьому колу друзів запрошує всіх лайкнути. Я розумію, ну вибач, друже, це твоя нова халтурка, я тебе вітаю. От, але я не хочу, щоб потім алгоритм зрозумів, що мені цікаві новини про цю КВН-команду, і мене завалювало анонсами їхніх виступів. Або мені показували таргетовану рекламу схожої тематики на підставі того, що я вподобав сторінку, пов'язану з гумором. Ну, мені не треба гумору в стрічці. Я не люблю анекдоти в стрічці, демотиватори, мемасики, гіфки, якби, і так далі. Ну, мені якби це не цікаво. Для мене особисто, наприклад, Facebook – це читати або якийсь професійний контент, або читати, що нового відбувається в тих людей, яких я знаю, щоб бути в курсі їхнього життя, за ними слідкувати, з ними взаємодіяти. Ну, мені зовсім не цікаво, наприклад, вранці подивитися якогось мотивуючого кота. Тому, ну, в мене є свій кіт, якби я на нього подивлюсь, навіщо мені чужі коти. Тому я не буду лайкати чиїсь сторінки, пов'язані з котами, щоб потім Facebook не показував мені рекламу котячого корму. Тому що він мені просто не потрібен, мій кіт їсть звичайний ліжок. Тому я вийшов з усіх тих 500 груп, і куди мене хтось додавав, і де є можливість заборонити додавання себе, я заборонив. Встановити ліміт часу на користування соцмережами або передбачити для цього якісь часові пробіжки. Особисто я, наприклад, намагаюся так: вранці встав, зробив собі каву, загранковою кавою покортав стрічку, все, далі ти займаєшся реальним життям. Відмовитися від режиму, потім, наприклад, в обід, там, чи коли виникла якась перерва, під час очікування, в транспорті, в коридорі лікарні під кабінетом лікаря. Навіть буває в ліфті, поки чекаєш ліфта, а потім поки їдеш, якщо це, наприклад, якась адміністративна будівля, це люди виходять на кожному поверсі, а тобі треба доїхати до 9-го поверху. Теж якби трошки є час поскролити стрічку в ліфті. Ось, поки ти, наприклад, чекаєш, що тобі принесуть твоє замовлення в кафе або в якомусь іншому закладі сфери обслуговування. Ось такими короткими уривками ти можеш якби подивитися, ну, але не зависати.
Я особисто, наприклад, для себе встановив таке правило не використовувати соціальні мережі як фон. Тобто, якщо на роботі за стаціонарним комп'ютером ти пишеш статтю, в мене відкрите тільки одне вікно – текстовий редактор, якому я пишу цю статтю. Крапка. Все, ніякого Фейсбуку. Коли я, наприклад, веду спілкування в месенджері, я тільки веду спілкування в месенджері. Я веду спілкування тільки в одному вікні месенджера. У мене не відкрито на робочому столі декілька вікон месенджера, я між ними не перемикаюсь. Чому? Тому що я кілька разів обпікся на тому, що я одній людині писав те, що адресовано іншій. Я думаю, що у вас якби теж схожі такі випадки були. А якщо ні, то впевнений, що в багатьох будуть. Коли відкрите в тебе 5 вікон, а якщо це люди із різних сфер твого життя? Якщо це, наприклад, твій одногрупник і твій роботодавець, ти пишеш, придурок, що ти мелиш? Або що там ввечері? Ідемо на дві ж Париж? І тобі роботодавець твій пише, перепрошую, він зрозумів, чекаю вашу статтю, коли вона буде. Ой, вибачте, це не вам. Тут треба бути дуже обережним. У нас є директор Інституту права імені Іоанна Милиновського, якого звати Сергій Іщук. І в мене є в Хмельницькому колега Сергій Іщук, видавець газети «Є» і голова міської організації Національної спілки журналістів України. Пройшло півроку, перш ніж я побачив, що у жовтні минулого року я написав директору Інституту права Сергію Щуку, ну, з яким я особисто якби близько не знайомий, так, добрий день в коридорі. Привіт, Сергію! Знаю, що ти очолюєш в Хмельницькому нашу організацію. В мене буде виступ там, презентація. Допоможеш з організацією? Пошири, будь ласка, анонси для наших членів. І радий буду зустрітися. Дякую. Потім я думаю, чому Хмельницький і Щук ніяк на це не зреагував і нічим мені не допоміг. Да, тому що я справді іншій людині це написав. А я уявляю, в цього колеги, які були очі, коли він побачив нічого собі, виявляється, я в Хмельницькому очолюю Національну спілку журналістів України, я про це ні сном, ні духом. Пройшло півроку, я потім написав, вибачте, це було не вам, в мене просто є колега повний ваш тезка. Тому, коли в тебе відкрито кілька вікон, або коли ти уважно не дивишся на аватарку людини, або коли в людини на аватарці стоїть якесь незрозуміле фото, яке не дає уявлення, хто саме там. До речі, я от кожного дня, коли заходжу в Фейсбук, я розумію, що в житті дуже важливо вчасно перегорнути сторінку. Є такий гарний афоризм, якими люблять ділитися дівчата в соцмережах. Що важливо вчасно піти з нецікавого фільма, припинити читати нецікаву книгу, розлучитися з людиною, для якої ти нічого не означаєш, там, якби, і так далі. Зазвичай це пишуть тоді, коли закінчуються стосунки з чаковим хлопцем, або коли його треба про це так ненав'язливо попередити. Так от, я чекаю, коли люди познімають зі своїх авок 25%. І 73 теж. Треба вміти перегорнути сторінку. Я теж перегорнув сторінку. І якщо у вас є бажання поділитися якоюсь думкою чи поставити запитання, то в нас є для цього 3 хвилини. Запитайте мене щось. Прошу. Не треба вставати. У мене не було запитання, хотіла повернутися до початку нашої розмови, коли ви сказали, що істина не народжується в суперечці. Але, власне, для журналістики це такий важливий фактор, коли задля досягнення певної інформації потрібно, ну, і вступити в суперечку, де ви навіть і в конфлікт, як ви вважаєте. Задля досягнення інформації можна використовувати абсолютно всі засоби, чи це недоречно? Задля інформації так, тому що я розмежовую професійну діяльність і, власне, нашу особисту життєдіяльність. Я говорю про те, що істина не народжується в суперечках тоді, коли ми з якоюсь людиною про щось дискутуємо, просто про життя, так би мовити. Зазвичай ми нікого ні в чому не переконуємо. Якщо, наприклад, ви там вважаєте, що вам подобається такий тип чоловіків, а вашій подрузі здається, що їй подобається інший тип чоловіків, скільки б ви не сперечалися, рано чи пізно, швидше за все, напевно, закінчиться, вона скаже, ну, не знаю, Міра, можливо, це твій тип, але точно не мій.
А от коли нам як журналісту треба просто вирішити якусь професійну мету, тут арсенал інструментів набагато більший. І тут справді суперечка якби припустима. І особисто я, наприклад, не те, що сперечаюся, я іноді, коли мені щось треба, я просто сварюся, я йду на відкритий конфлікт і вважаю це нормальним, тому що це є конфлікт суто у професійній площині. Тобто він не задіває особистої ідентичності людини, він не посягає на її особисту територію. Це просто для досягнення цілей. Я розумію, от я отримав цю інформацію, ми виконали свої взаємні зобов'язання і все. І далі можна жити собі, продовжувати нормально. Тому, ну, я тут конфлікту не бачу, насправді. Можна ще питання? Звичайно. А якщо вам потрібно взяти інтерв'ю людини провокаційне, з якою ви добре знайомі, з якою у вас хороші стосунки, але це потрібно для вашої професійної діяльності. Ви будете все-таки створити цей конфлікт задля досягнення інформації, чи проігноруєте цю ситуацію і краще відмовитися від написання від конкретної статті, яка, скажімо, зруйнує ваші стосунки з цією людиною? Я би розділив відповідь на питання на дві частини. Як швидше за все зроблю я, от реальний я, прямо зараз, якщо буде така ситуація, і що я можу порадити іншим? Тому що, ну, в будь-якій ситуації варіантів виходу більше, ніж нам на перший погляд здається. І в будь-якій ситуації, як правило, більше одного варіанта. Особисто я відмовлюся від написання цього матеріалу, і я швидше за все так і роблю. Я кажу, ви знаєте, з цією людиною у мене хороші особисті стосунки, я не буду йому ставити провокаційних питань, хай піде хтось інший. Я це роблю постійно. Я вважаю це чесним по відношенню до тієї людини. Я не обманюю нічиїх очікувань, по-перше. І з іншого боку, я не змушую себе, наприклад, писати джинсу. Але іншим я би порадив ще один варіант. Можливо, пояснити. Я цього не робив, але можливо колись спробую так само. Пояснити тій людині, що от зараз я просто виконую роботу, зараз я спілкуюся з нею в професійній площині. Тобто так, ми з тобою друзі, але зараз по роботі я мушу тобі поставити кілька неприємних питань. До речі, в середу в Кривому Розі до мене підійшов учасник соцопитування від «Укрзалізниці» і так і сказав. А зараз я поставлю вам одне особисте питання, це в нас такі правила. Ви можете відмовитися. Який ваш номер телефону? Я кажу, ви знаєте, не хочу відповідати на це питання. Він каже, ну що ж, це ваше право. Ну, але я мусив, бо в нас такий порядок. Тобто, ну, це теж варіант. Щоб людина просто не ображалася. А давайте ще третє запитання, бо Бог любить трійцю на сам кінець. Прошу. Як заведення сторінок особистої і на загал. Як ви до цього ставитеся? Має бути одна сторінка чи краще вже завести? Я вважаю, що може бути особиста сторінка і може бути бізнес-сторінка. Бізнес-сторінка, як правило, прив'язана до якоїсь організації, вона потрібна для того, щоб з цієї сторінки можна було запускати рекламу. Ну, наприклад, от в мене так само. Є сторінка Віталій Голубєв, як бізнес-сторінка, з допомогою якої я просто запускаю в Фейсбуці рекламу. Ось, на цій сторінці я пишу про свої нові книжки, наші, даю там уривки з книжок, час від часу посилання на якісь статті, але основна в мене комунікація відбувається в особистій сторінці. Ну, я вважаю це нормальним, головне, щоб ми самі просто не заплутались, створивши собі безліч сторінок, де і що писати. Я знаю, що є, наприклад, люди, які це чітко розмежовують. І кажуть, в мене є ділова сторінка, я там пишу по роботі, і там в мене обмежене коло людей, яких я запросив вподобати цю сторінку, або які самі її вподобали. А, значить, і є в мене сторінка особиста, де я пишу про все на світі. Ось, і я там дуже ретельно підбираю друзів. Ну, я, наприклад, так не роблю. Я вважаю, що на сьогоднішній день будь-яка комунікація, в тому числі і ділова, вона все одно відбувається, перш за все, на міжособистісному рівні. Тобто ми спілкуємося не з організацією, а з людиною. В будь-якому випадку, будь-яка організація у нас асоціюється з якоюсь людиною. Як кажуть, Острозька академія – це Ігор Пасічник, а Ігор Пасічник – це Острозька академія. Ну, якби це настільки нерозривно, що не можна собі уявити якось по-іншому. Так само я розумію, що якщо я, як Віталій Голубєв, вступаю в якесь спілкування, то, як правило, людина не буде собі думати, так, тут він говорить як викладач Острозької академії, тут він говорить як головний редактор ОГО, а тут він говорить просто як чоловік і батько трьох донечок. Я думаю, що зараз, чим далі, тим більше, люди будуть звертати увагу в соціальних мережах не на бренди, а на особистості. Тому, незалежно від того, як ми ведемо свою сторінку, вона має бути підписана нашим ім'ям і прізвищем, і чим більше людей будуть це ім'я і прізвище знати в позитивному контексті, тим більше можливостей для професійної самореалізації для нас відкривається, і для самореалізації взагалі в будь-якій сфері життя. Тому
може бути особиста сторінка і бізнес-сторінка, але я вважаю, що в будь-якому випадку нам ну, не варто соромитися під своїм ім'ям і прізвищем доносити якісь меседжі навколишньому світові. А для там якихось, не знаю, найближчого кола спілкування можна створити якийсь секретний чат, де обмінюватися секретною інформацією. Причому розуміючи, що як би ми того не хотіли, більшість інформації в сучасному світі секретною, на жаль, а для багатьох журналістів, на щастя, вже не є. Знаєте, коли якась людина мені каже, ой-ой-ой, значить, я боюся, що там десь дізнаються мої персональні дані, я кажу цій людині, а давай зробимо експеримент. Ми беремо смартфон, я заходжу в Google і пишу адреса, і ввожу прізвище, ім'я по батькові цієї людини. Кажу, ти живеш на такій-то вулиці, будинок такий-то, квартира така-то, дата твоє народження така-то, номер телефону такий-то. Каже, так. Я кажу, о, вже Google все про тебе знає. І так. Це не означає, що треба нехтувати цифровою безпекою. Це просто означає, що більшість інформації про нас, вона вже якби там десь присутня. Знаєте, хто найбільше про нас взагалі знає, про більшість із нас? Про наш спосіб життя. Про те, якби, ну, реально, якби, з чого складається наша життєдіяльність. Ну, більшість людей. Приватбанк і Нова Пошта. Що ми купуємо? Де ми купуємо? В кого купуємо? Хто нам скидає гроші на картку і кому ми скидаємо? Оці дві організації про більшість українців знають більше, ніж там якісь державні установи, якби там і так далі. Чи там якісь там, не знаю, тести Фейсбука, яких ми там боїмося. Тому все відносно в цьому світі. І зараз щось приховати дуже важко. Можна щось приховувати, але не довго. Рано чи пізно таємне все одно стає явним. Ну що ж, напевно, ми якраз вже перебрали час, тому дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно.